все, братва, ми Калюнчику вже скупилися, летим домой. Якийсь хлопець військовий, він, мабуть, нас знає. Якщо що, тобі привіт, якщо ти нас дивишся. Він, коротше, нас, во-первых, пропустив перших на очереді, і потім просто йшов там, помахав нам привітики. Так що, бачите, ми робимо прогрес. Да, Калю? Тобі понравилось супермаркет? Ой, я там, ти знаєш, Я переживав, що ти... ти... там заблудився, мабуть. Я переживав, що тобі сам більше понравилося. Там, мабуть, я не вийшов. Може, люди вивели, не знаю. Попили кофійочку, все, летим домой, зараз Колю нагрузимо пакетиками і хай собі біжить додому. Нормально, донесеш, Колю? Біжи, Калю, нього туди до того домика йти. Я тут не можу проїхати, бо везде болото. Так що все, давай, Калючик, донесеш?